У Дніпрі ресторатор залишив свій бізнес переселенцю з Маріуполя, а сам поїхав захищати Україну на полі бою. За місяць у закладі, здебільше знайомому як ветерану піца, уже трохи змінилось меню. Додалася маріупольська кухня. Утім, новий керівник має чимало амбітних планів. Що саме він планує зробити і чи мав переселенець якийсь досвід у ресторанній сфері – подробиці у сюжеті. Презентації книг, виступи та навіть курси до медичної допомоги. Таким чином кожен дніпрянин знає ресторан на Короленка. Спочатку він називався «Ветерано піца», потім «First Wave». Та все це було до війни. Зараз же власник ресторану поїхав на фронт, а замість себе лишив маріупольця Микиту. У рідному місті він теж встиг побудувати мережу власних закладів громадського харчування. Але… Все це ісчезло мгновення. Растворилась, поэтому опыт есть. Мы неспроста сейчас работаем в First Wave, поэтому мы уверены в своих силах, в силах своей команды. У команді Микити нині працює і хореограф Руслан, та тепер він за барною стійкою і вже по-іншому працює м'язами. Каже, хоче новачок у професії, але має велике бажання розвиватися у цьому напрямку. Завжди було цікаво, але не вистачало часу. А тут у мене є і можливість, і час, і, собственно говоря, ще й цим тепер займаюся і гроші заробляю. Що дуже добре. Зараз в одній команді працюють з десяток маріупольців. Усі вони вперше побували тут у березні, коли приїхали на благодійну вечерю для переселенців. За таких обставин, каже Микита, і познайомився із колишнім керівником, який подарував йому заклад. Це був такий жест, коли він подарував команді, определеним людям з Маріуполя, які втратили, як і багато, все, новий шанс на життя. Та тепер нове життя почалось і у самого закладу, запевняє Микита. За місяць встигли трішки змінити меню. Додали маріупольські рецепти з присмаком Азовського моря. Але традиційні страви залишили. В принципі, концепція і сам бізнес залишився прежнім, але з таким, мабуть, новим взглядом, новим яким-то рухом, новими, во-первых, мислями нашої команди, воно буде шагати, скоріше всього, звісно, вже не так, як раніше. Поки що закладі збирають відгуки гостей та вигадують щось нове. А ще готують безкоштовні обіди для переселенців – до 500 страв щодня. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».